24 липня на баскетбольному майданчику, розташованому на території стадіону «Славут Чарена», зустрілися як професійні команди, так і аматори у трьох категоріях – юнаки 16-18 років, жінки від 16 років і старше та чоловіки від 18 років. Зокрема, у відбірковому турнірі серед юнаків проти запорізької команди 33% чорні зіграли команда з міста Дніпро «Карапузи» з рахунком 11-8 вони перемогли запорізьких суперників. Я займаюся вже около 4 років. Я тренуюся близько 4 років професійно у місті Дніпро. Зараз ми розраховували на влучні триочкові і проходить. Подобається це місто, по-перше, по-друге, ми 2 роки тому сюди приїжджали. І нам дуже сподобалось. Також між собою змагалися 2 жіночих запорізьких команди «Пума» та «Чарлей». Із результатом 2-5 перемогли гравчині команди «Чарлей». Взагалі, сьогодні ми придумали нашу назву, нашої команди, і сьогодні ми граємо в трьохбіту, але ми грали і тренувалися на спортмайданчику. Я дуже рада, дякую велике моїй команді, яка грала разом зі мною. Я думаю, що ми зможемо сьогодні перемогти. Я займаюсь 4 роки, я займалася баскетболом, почала з 5 класу. Поки на даний час не можна так сказати, що ми задоволені, ми ще не всі ігри зіграли. Мабуть, ще буде, команд дівчаток буде ще 7, команд дівчат, мабуть, у нас десь буде 7 ігор. Загалом у безоплатному турнірі взяли участь 36 команд. Попри карантин, всі учасники тренувалися на майданчиках, на яких тільки можливо, які пристосовані, весь час готувались. Баскетбол – це зараз олімпійський вид спорту, а взагалі він починався як вуличний баскетбол. Тільки починається потепління, виходять гравці на майданчики і поки не стане холодно, тренуються. Сильні команди, звісно, є. Це команди з гравців баскетбольного клубу «Запоріжжя», срібних призерів чемпіонату України «Суперліг» цього року. Відбірковий турнір відбувається під егідою Федерації баскетболу України спільно з Федерацією баскетболу Запорізької області. Переможці та призери цих змагань отримують право взяти участь у фінальному етапі чемпіонату України з баскетболу 3 на 3.